Глядачі, зараз ми будемо говорити про серйозну тему. Про тему кишенькові гроші. Це не просто те, щоб ви казали батькам, дайте, дайте, дайте. А це відео допоможе вам ознайомитись з грошима та переконати батьків, щоб вони вам їх давали. Зараз я вам розкажу пару секретів. Говоримо про кишенькові гроші. Що таке кишенькові гроші? Це гроші, які вам дають батьки. Ви їх маєте витрачати не просто так тратити. Ви маєте домовитись про певні речі і сказати батькам, чому ви хочете мати кишенькові гроші. Звідки беруться кишенькові гроші? Кишенькові гроші не падають з неба. Ні, їх там немає. Кишенькові гроші не беруться самі по собі. І зазвичай це гроші, які вам дають батьки. Ці гроші ви витрачаєте і записуєте. Ну, я записую. В основному ви маєте так домовитися з батьками, що точно їх переконає. На що не можна витрачати кишенькові гроші? Не можна. Це більш якось переконливо. Ви так ви будете знати, чого вам не можна. А все інше можна виходить. Тому що, що можна, батьки вам можуть щось не додати або потім насварити. Тому чітко визначайте, на що можна витрачати гроші, а на що ні. Скільки грошей? Скільки грошей вам будуть давати батьки? 10 гривень, 50 гривень, може навіть 200, як це може звучати дивним. Тому ви маєте з ними одразу домовитись. Як це у мене? В мене це 50 гривень на тиждень. Я маю записувати, на що я витрачаю, скільки я витрачаю, і це все. І бюджет. Бюджет – це записи. Ось мої записи. І там я записую, як я вам вже сказав, на що я витрачаю і як витрачаю. Якщо ви скажете батькам, а я ще буду вести бюджет, я думаю, ви їх точно переконаєте в цьому. Глядачі, запам'ятайте, що кишенькові гроші – не ті гроші, які ви наколядували, чи ви якось чимось заробили. Це гроші, які вам дають батьки. Нам треба пам'ятати, нам не треба забувати, що кишенькові гроші нас навчають розпоряджатися ними та вирішувати, на що ми їх будемо витрачати. Ми так стаємо доросліші і зможемо спокійно йти в доросле життя. Якщо вас цікавить тема депозити, пишіть у коментарях. Чи дають вам кишенькові гроші? Пишіть у коментарях. Чи видаєте ви бюджет? Пишіть у коментарях. Але бюджет має одну таку хитрість. Якщо не записуєш, або грошей менше, чим мало бути, або якимось чином більше, то 50 гривень халявлю. Гроші на тиждень не дивіться. Пока-пока, ставте лайки. До скорих зустрічей.